Всім доброго дня! Мене звати Марина Гнатюк, я наврозробник компанії Smart Business. І сьогодні я б хотіла поговорити на таку тему, як load-testing. Так, Microsoft Dynamics Now. Ось, що це взагалі таке, навіщо воно використовується і як його правильно проводити. Що ж, почнемо з таких базових понять. Основні поняття навантажувального тестування, як і навіщо проводиться load-testing NAV, розглянемо деякі метрики і проаналізуємо всі вузькі місця в системі. Що ж, власне, таке load-testing? Навантажувальним тестуванням називається форма тестування продуктивності. Простими словами, припустимо, що ви розробник, який напиляв дуже класний блок коду з певною логікою і впевнений, що він працює вірно, ефективно та безперебійно. Давайте ж тоді разом спробуємо дати відповідь на наступні запитання. З якою ж максимальною частотою відпрацьовує розроблений блок коду? Яка максимальна кількість користувачів та їх сесій одночасно може запускати розроблену логіку, щоб це не призвело до взаємоблокувань певних таблиць? І моє улюблене, при якій максимальній завантаженості ваша система достигне піку своєї безперебійної роботи. Ось. Тобто навантажувальне тестування дає можливість виявити всі вузькі місця в системі для подальшої їх ліквідації. Саме тому ця тема є максимально актуальною на сьогодні. Адже ми можемо продемонструвати клієнту, що розроблена логіка є ефективною та здатна витримати потрібне навантаження. Також ми гарантуємо цілісність даних і вказуємо на можливі вузькі місця, які існують, а також пропонуємо свою допомогу для їх вирішення. Що ж, введемо ще одні додаткові поняття для того, щоб краще розуміти, що відбувається. Отже, перше поняття – це тест, тобто це сценарій із заздалегідь визначеним набором параметрів. А наступне – це тест-план, тобто це набір певних сценаріїв, тестів у визначеній або незалежній послідовності. Тест-раном називається одна ітерація запуску одного тесту з повністю виконаним сценарієм навантаження і отриманим звітом. І також без метрик ми нікуди не продвинемось, тому що всі результати нам потрібно якось оцінювати. Тобто метриками називаються визначені в процесі навантажувального тестування характеристики сервісу і агенту, що навантажується. Тепер перейдемо до більш цікавого. Це, в принципі, що нам необхідно для того, щоб почати роботу з навантажувальним тестуванням. Це Visual Studio Enterprise із додатково встановленим модулем Web Performance and Load Testing Tools. Без нього нам не вийде продвинутись далі, це є обов'язковим. Також SQL Express для того, щоб зберігати дані, зберігати результати, які ми отримуємо в кінці. Також там необхідно мати посилання на веб-клієнт на Vision, те, куди наші юзери будуть стукатись і, власне, натискати на екшени і призводити дії для того, щоб ми могли протестувати певні логічні блоки коду. І також ваші завзяття та відвага і проект шаблону для тесту в NAV. Ключовими моментами є те, що для того, щоб провести навантажувальне тестування, потрібно передбачити повну автоматизацію розробленого блоку. Тобто не повинно бути ніяких дій з боку користувача. Весь процес має бути повністю автоматизованим. Також потрібно заздалегідь підготувати тестові дані. Вони можуть бути згенеровані або ж винесені на глобальному рівні. І потрібно розуміти сам підхід до побудови процесу роботи. Що я маю на увазі? Весь процес складається з двох основних блоків. Це код, який ми прописуємо на стороні Navision, і код, який буде прописаний у Visual Studio Code проєкті. Почнемо з першої частини. Тут все доволі просто. Як один із варіантів проведення навантажувального тестування можна передбачити наступний сценарій. Ми створюємо один або декілька тестових код-юнітів, в якому будуть розроблені ряд функцій, які будуть викликатися в певній потрібній нам послідовності. Сценарії заздалегідь погоджуються із клієнтом
або із розробниками, дивлячись, хто тестує. Також нам буде необхідна сторінка тестова, на якій будуть розроблені наші кнопочки, екшени, на які, власне, користувачі згенеровані будуть натискати через веб-клієнт, посилання на який нам потрібно. Ось це так введення в архітектуру з боку Navision. Можливо, у когось будуть інші погляди, це як просто визначений підхід, який використовували ми. Ось. І частина проєкту Visual Studio. В принципі, вона складається, знову ж таки, з трьох основних блоків. Це блок налаштування з'єднання з базою Navision, блок створення та налаштування тестів і блок налаштування сесій користувача. Активно вносяться зміни в перший блок, який ми і розглянемо детальніше. Спочатку нам необхідно вказати такі базові поняття, як логін і пароль юзера, який буде згенеровано автоматично, і також вказати посилання на веб-клієнт, де він буде взаємодіяти з базою даних. Ось. Таку штуку потрібно прописати в декількох місцях, в сеттінгсах, ось, і в app-config. Ось. Ці дані будуть, якщо прописати їх тут, то вони автоматично підтягнуться, де це буде необхідно надалі по проєкту. Далі нам необхідно якимось чином пояснити проєкту, пояснити юзеру автоматичному, куди йому, власне, потрібно зайти і на який екшен йому потрібно натиснути. Для цього ми додаємо нашу тестову сторінку як зміну і надалі будемо з нею взаємодіяти. Після того, як ми визначили нашу тестову сторінку, нам необхідно прописати сам тест на стороні Visual Studio Code. Для цього ми використовуємо ось такий підхід, такий блок, де спочатку ми вказуємо, в принципі, на якій сторінці це знаходиться, тобто load page ID, який ми вказали вище, показуємо, на який екшен нам потрібно натиснути, і, в принципі, прописуємо результат, який ми очікуємо. Тобто, наприклад, результатом того, що ми натиснемо на екшен, буде меседж ок, і ми його повинні спіймати. Якщо цього меседжу немає, значить в якийсь момент щось пішло не так, і система розуміє, що, в принципі, тест не відпрацював так, як повинен був відпрацювати, і записує його як ерор, що теж важливо. Таких тестів може бути декілька, це був просто приклад одного, навіть не може бути, повинно бути декілька. Ось. Далі йде створення та налаштування тестів. Ми можемо бачити стандартну структуру, яка з'являється після того, як ви створили один або декілька тестів. Вони всі лежать в папочці Scenarios, де ми можемо налаштовувати різні тест-мікси. В кожний тест-мікс ми можемо вказувати різну кількість певних тестів у визначеній або рандомній послідовності. Для цього нам необхідно стати правою кнопочкою миші на тест-мікс, вибрати вкладку Edit Test-Mix і, в принципі, використовувати те, що нам потрібно за логікою. Ось. Після того, як ми створили певний тест, його налаштували, ми можемо приступити до самого запуску тесту і побачити, що, власне, буде відбуватися. Відкриється нова вкладочка із 4 такими віконцями, на яких ми можемо спостерігати, що відбувається в кожний момент часу. Тобто, наприклад, ми вказали, що кожні 2 хвилини потрібно створювати нового юзера, який буде робити певні дії. А в кожного юзера може бути декілька сесій. Тобто, таким чином ми все більше і більше навантажуємо нашу систему. На графіку можна побачити в кожний момент часу, скільки юзерів у нас існує, побачити, які тести у нас відбулись, які тести у нас провалились, і що взагалі відбувається з пам'яттю в цей момент, і наскільки система ще живе. Ось. Що є дуже важливим, те, що коли ми вказуємо потрібну кількість юзерів, необхідно не забути про те, що
в самій базі даних має бути під кожного юзера створені налаштування, які знаходяться в пейджі users. Якщо ми використовуємо чистий nav, а якщо ми використовуємо ще й LS Retail і юзер працює безпосередньо з POS, необхідно додати налаштування в Retail Users. Це є важливим моментом. Це можна створити трьома способами, тобто вручну, але це не є досить зручно, тому що вносити вручну дані для 100 юзерів є досить довго і неефективно. Це можна зробити блоком коду, який буде відпрацьовувати один раз, або ж запустити PowerShell скрипт, який також є в цьому проєктику в папочці PowerShell скрипти. Ось. Також після завершення тесту нам будуть доступні ще декілька віконців з результатами, один з яких є Virtual User Activity Charts. Це віконце є досить інформативним, тому що ми можемо подивитися, що відбувалося в кожен момент часу, які тести були зафейлені, чому, які пройшли, які не пройшли, скільки юзерів в даний момент було. Ми можемо вимкнути деякі тести, це все налаштовується, це все дуже гнучко, дуже корисно і інформативно. Таким чином ми можемо демонструвати клієнту, який блок відпрацював гірше. Ми можемо дати відповідь, чому так відбулося, які таблиці були заблочені одне одними в який момент. І, в принципі, на основі цих результатів видати якесь рішення, як можна подолати ці проблеми тощо. Наступним віконечком буде детальний розгляд в розрізі кожного тесту таких значень, як totals, тобто скільки всього було проведено тестів, past, тобто скільки їх було здано, скільки пройшло, скільки з них було зафейлено, скільки тестів відпрацювало в секунду, також середній тест тайм кожного тесту, і скільки в середньому 95% тесту проходять без фейлів. Ось. Також внизу доступне віконечко з усіма ерорами і детально розпис, що взагалі відбулося. Це також є максимально зручно і інформативно. Так як для презентації було вибрано тільки один тест, ми можемо побачити зараз на екрані Create Sales Orders, ось, і дані по ньому. Таких тестів може бути декілька. Також можна подивитися загальну таблицю по таких метриках, як максимальна кількість користувачів, тестів в секунду, непройдені тести, середній час тесту, транзакції в секунду і середній час транзакцій за секунду. Всі результати доступні, їх можна вигрузити, подивитися більш детально. Також у нас присутні вкладочки Test Results, Test Transactions, System Under Test і інші з даними по навантаженості ЦПУ і RAM, що також є важливим для нас. В загальному все, що ми зараз називали, тобто всі характеристики, вони називаються метриками, про це ми вже говорили. Це дуже корисні штуки, тому що на їхній основі ми можемо зробити якийсь загальний, більш детальний аналіз. Ми можемо видати цей результат клієнту, пояснити, що, наприклад, даний логічний кусок блоку, кусок коду відпрацьовує досить довго, що нам не підходить, можливо, його варто якось переписати більш ефективно, тощо. Таким чином, це не просто сказано на словах, це відразу показано даними, тобто наші слова є аргументовані, і це внушає більше довіри. Ось. Імпорт та експорт результатів. Ще однією досить крутою фішкою в Visual Studio проєкті є можливість імпорту та експорту результатів в сам проєкт безпосередньо. Тобто, наприклад, ви провели навантажувальне тестування на якомусь іншому комп'ютері, на якійсь іншій середовищі, і у вас є результат. Ви можете в будь-який
момент часу його заімпортувати в свій проєкт, відкрити і таким чином подивитися детально в кожен момент, що відбувалося, як це було показано на слайдах попередніх. Так само можна заекспортувати, це робиться дуже просто. Для цього ми стаємо на потрібний нам тест-мікс, який включає в себе всі сценарії, які ми прописали і які ми запустили. Натискаємо правою кнопкою миші Open and Manage Results. Система нам підбирає всі тести, які були виконані, показує таймлайн, назву. Ми можемо спокійно знайти тест, який нас цікавить, і його вигрузити. Вигрузити можна в окремий файлик для Visual Studio коду, а можна, в принципі, скористатися таким налаштуванням, як показано на слайді, але для цього потрібно мати права адміністратора. Що це взагалі таке? Це дуже зручний інструмент, який вигружає все в Excel-файл, який прямо можна демонструвати клієнту. Також можна вказати не один тест, можна вказати декілька проведених тестів, і цей функціонал він автоматично побудує тренд, побудує залежність цих тестів між собою. Тобто ми можемо бачити якийсь ефективний результат того, що змінилось. Якщо ми, наприклад, провели декілька тестів, змінили якісь дані, провели ще декілька тестів, в яку сторону ми можемо зрозуміти, в який бік ми рухаємося, що стало краще, що стало гірше. Також тут дуже інформативно показано графіки кореляції між собою різних показників. І, в принципі, це дуже максимально зручно, і я раджу цим користуватися. Ось ми з вами пройшлися по такій темі. Це взагалі дуже глибока тема, але всі необхідні знання для того, щоб почати, я сподіваюся, мені вдалося розповісти. Є декілька корисних посилань про те, як можна підключати різні варіанти баз даних, тобто використовувати не тільки стандартну LocalDB і SQL Express, а інші бази даних вибрані. Також можна подивитися, як менеджити результати більш детально, як це все вигружається, навіщо. Можна вигружати не тільки в Excel, а в Word, але цим майже ніхто не користується, бо Excel інформативніше. І, в принципі, так. На цьому у мене все. Я дуже дякую за увагу.